мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років. Стань, там Климець просив передачу, стань все ж таки відпустив на Маранюка. Маранюк пробиває. Паламарчук на місці. Ну, принаймні, перший удар у нас у цьому поєдинку. От, пролунав у нас свисток. Пішла подача і гол! Інгулець відкриває рахунок. Мало ж відзначається. Давайте подивимося ще раз на повторі. Мало ж тут виграє позиційно в Ліповуза і в дальній кут. Ну, без шансів для Жмурка насправді. Такий більярдний удар головою. Ну що, рахунок 0-1. Підслизнувся, але вибив далеко. І тут від голови Кравчука, там Бежанар підхоплює м'яч. Бежанар, передача праворуч на Миронюка. Миронюк. Навіть штрафний майданчик, там голову ще прокидка. Кравчук, може, пробиває Кравчук? Ні, голу не було. Кутовий. Кутовий дуже небезпечний момент. Трибуни завелися, але голу не було. О, він у цьому сезоні в середньому більше 4 жовтих карток показує. Зараз Стень, там м'яч влучив. Який зараз момент був. М'яч влучив, в принципі, в Кристіна. І міг опинитися в воротах. Невдалий прийом і... З м'ячем тепер суперник. Тут на Сітало. Сітало обігрує Лібекова. Сітало виходить віч на віч. Сітало проти Жмурка. Сітало перекидає Жмурка і рахунок стає 0-2. Надзвичайно святкують зараз футболісти Інгульця. Але перехопили зараз кам'янчани м'яч і знову в атаці. А от тут Кравчук ходить в штрафний майданчик. Кравчук набігає, стань. Кравчук прибуває в стійка. Стійка зараз, схоже, рятує команду. Все ж таки в Кравчука віддати передачу на Стеня, який набігав. Але Данило вирішив сам пробити ближній кут. І бачимо, влучає у стійку. Знову здорово відборовся. На підбиранні Миронюк переводить ліворуч на Стеня. Стень, перед ним Шершень. Стень зміщується, пробиває. Там десь, схоже, м'яч зачепив в ногу Козака. І тому... Таким парашутиком опустився. Втрачають і Ліповуз на Стеня. Стень. Стень піддає на Кравчука. Проходить це передач. Кравчук прибиває. Гол! Данило Кравчук скорочує відставання в рахунку. Ну, а ти подивимося. Забігання від Кравчука. В сайду ніякого не було. І Кравчук у дальню стійку. І рахунок стає 1-2. Зад капітану. Бежнар одразу переводить гру ліворуч. На Стеня не зовсім зручно він його зупинив, але потім прокинув, пробив. І Паламарчук спокійно накрив. Вони грають сьогодні у червоній формі з жовтими смужками, але трошки згодом. Нічого зараз небезпечного. Зараз удар вище воріт. Пробував насад. Бежанар буде навішувати. Ні, пішов в обіграш. Бежанар зміщується і зліви пробиває. Паламарчук зараз. Важко, але відбиває. Стень. Ох, зараз як небезпечно. Паламарчук все ж таки рятує свою команду. Закручував Стень. Все ж таки це був прямий удар, схоже. Атака продовжується, Паламарчук виходить і забирає м'яч. Зараз Жмурко невдало вибиває, Богунов ліворуч на Козака. Козак прибиває повз ворота. Алібеков переводить гру ліворуч на Кравчука. І Кравчук там саме з м'ячем. Передача в штрафний майданчик. Всі пролетіли, і суперники, і свої ж партнери. І тепер Білоцерковець. Перехоплення від Жмуйди. Жмуйда з м'ячем, Жмуйда зміщується, Жмуйда відпасовує на Стеня, Стень пробиває повз ворота. Дуже небезпечно зараз пробував Сергій Стень, давайте подивимось. Одразу, не обробляючи м'яч, але там П'ятов зіграв на випередження. Тут передача на Сітало, виходить з воріт Жмурко
І в нас рахунок стає 1-3. Дубль сідала. Алібеков не зміг там дотягнутися до м'яча, потім Жмурко вийшов з воріт. Давайте от подивимось. Тут Жмурко також не дотягнувся, світло вчасно прокинув м'яч собі на хід і з гострого кута порожні ворота. Там намагався, звичайно, врятувати ситуацію Степан Григорощук, але без шансів. 1-3. У нас фінальний свісток, який сповіщає про те, що матч 9-го туру в Кам'янці-Подільському між Епіцентром та Інгульцем завершився з рахунком 1-3. Інгулець сьогодні переміг, Епіцентр поступився, але наша головна перемога, вона ще попереду, тому що Україна неодмінно переможе. Давайте дякувати і не просто дякувати, а допомагати Збройним силам України. Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.